Продається пара коней, лісові, добрі коні. Одні 7 років, другі 3 роки. От уже я тримаю 3 роки. Кова набула, зараз на не кова набула. Хочу їх перековувати, що ли, робити. А от ота 7 років. Молода кляча, здорова. Працює у лісі, де хто хоче. Молодий конь. Або мені не потрібно, бо зараз як може буде таке, що я буду виїжджати за границю. Пара коней. Яка ціна? За двох не менше 30 тисяч. Ну договір, не можеш договорити. Маємося договорити, та знаєте, якби оптом брали, щось полівлю. Є. Якщо дзвоніть, пишіть. Якщо... Номер телефону є. Во! Є. Номер телефону буде в описі. О, Зоряна! Є, каже. Є. Карміта, голопугал. Є. Коні свої кохані. Гомалі. Гомала. Ліста. Давай, ще одну. Льохо, мала. Ай, та. Є. От, видите, везут. Легонько, бо то... Та уж, то я молоде. Ну, в лісі мало робив. Бо то свої кохані. І то можеш. Я вам кажу. Орати, говорю. Ціну везут. І, мала. Вона була кована, але вона була... Зараз я її розховав, бо... Диво. Віста, Керміт, віста. Керміта, віста. Віста, мала. Ну. Є. Ай. Ай. Є. Є, та зараз мама прийде твоє. Є. Є, мала. Є. Йо. Ну. Хай та віста. А ну, люба, був. Мала стала та й нагрітися з мамою. Де? Тут і сні, де? Ура, гумала. Гумала, гумала. Є, що стало? Є.